Далі у нас Агія Загребельська, співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту», державна уповноважена антимонопольного комітету України у 2015-2019 роках. Пані Агія, вітаю вас. Вітаю. Пані, значить, перше, що хотіла, планувала з першого дня, але потім росіяни вчора вкотре вичудили, тому почнемо з трошки іншої теми. Отже, Російська Держдума вчора ухвалила закон про так званий паралельний імпорт. Тобто сенс цього документу зводиться до того, що вони дозволяють імпортувати, ввозити до Росії товари без дозволу правовласника цих товарів. Ну, тобто це фактично контрабанда на державному рівні. Правильно? Я зрозуміла. Абсолютно все вірно. І очевидно, що таким чином вони хочуть якось санкції обійти, бо всі хочуть айфончик, всі хочуть мерседесик, рейнджер, і там ціла вкрай необхідних товарів, я розумію, бо як же жити без айфона і мерседеса. Чи буде якесь покарання за цей закон, як за спробу обійти санкції? Ви знаєте, насправді я вже не знаю, яким чином ще можна покарати Росію. Мені здається, що вже Захід застосував до неї всі можливі санкції, які тільки були, залишилось, звичайно, там лише газ. Але от якогось покарання ще вигадати для Росії, якого б вона боялася, мені здається, що в цій ситуації буде важко. Це вже потім буде мати значення, тоді, коли ми переможемо, коли Росія буде інтегруватися знов в західну економіку, і, відповідно, у неї будуть складнощі через це минуле. Але мені здається, тут, знаєте, тут важливо інше, що навіть якщо Росія зараз скаже раз-два, ми дозволяємо паралельний імпорт, вона ж створює для себе дуже небезпечну проблему. А це, по суті, говорить про те, що значна частина айфонів або ще чогось, що буде приходити в Росію, хоча росіяни це будуть купувати нібито оригінальний айфон, нібито оригінальна якась річ, але в підсумку більш ніж половина з них будуть насправді підробками. Цілком ймовірно, що китайськими підробками. Далі, що означає паралельний імпорт всупереч волі правовласника? Це говорить про те, що правовласник не буде обслуговувати ці пристрої, ці товари, ремонтувати їх на території Росії. І це означає, що фактично в них будуть залазити місцеві кулібіни без оригінальних деталей, з половиною підробних деталей і так далі. Тому, відповідно, якість цих товарів і якість їх обслуговування, вона буде дуже на низькому рівні, і вона абсолютно не буде відповідати тим грошам, які будуть росіяни за це платити. Тому фактично цей крок Кремля – це крок насправді проти свого народу, який нанесе шкоду, перш за все, самому російському народу, і при цьому спрямований лише на одне – показати картинку, що нібито на них санкції не діють, і ось у нас всі ці товари будуть завдяки цьому закону. Тому це пропаганда, яка наносить шкоду власному народу. Так, тут ще й фішка в чому, що якщо ви купили іфоне з Аліекспресу там з 10 камерами, воно у вас поламалося і ви вставили там ще 15 камер з того самого Аліекспресу, це одна історія. Але якщо ви купили машину, я не знаю, там Мерседес, і вона нічого не має спільного там з німецьким автопромом, вставили туди деталі з заводу, я не знаю, якийсь там, що Жигулі робить, то в кращому випадку воно не поїде, а в гіршому воно поїде з цими ж росіянами і закінчиться це все якимось масштабною ДТП. І, ну, типу, похизуватися перед своїми, що ось дивіться, у нас є і Фоне, і Мерседес, і вгробити там. Ну, ми знаємо, що російська влада не сильно за росіян і опікується, але ж це проти себе ж гра. Ви абсолютно праві. Для Росії важливіше пропаганди насправді нічого немає. Вони готові за пропаганду відправляти тисячі людей вмирати. Вони готові за пропаганду піднімати в небо літаки з сотнями пасажирів, які абсолютно не відповідають стандартам безпеки, які можуть впасти в будь-який момент. Це Росія. Так? Для них людське життя, рівень життя, якість життя, взагалі людське здоров'я, для них немає жодної ціни і жодного значення. Вони на першому місці пропаганда. Мені здається, що ми це змогли, на відміну від всіх інших націй в світі, ми краще за все зрозуміли значення цих слів, так? А які вони ще можуть лазівочки використовувати для обходу санкцій, ну або демонструвати, що ось ми санкції обходимо?
Звичайно, вони будуть частину товарів намагатися тягнути через країни, які не приєдналися до санкцій. На сьогодні для цього активно використовується Китай і активно використовується Туреччина. А при цьому і Китай, і Туреччина, я переконана, і ще там кілька країн африканського континенту, і Близького Сходу в тому числі, я переконана, що вони ці товари міксують, тобто вони половину додають виготовлених у себе там в якихось підвалинах, і половина, можливо, оригінальних в кращому випадку. Якщо говорити про обхід санкцій, те, що стосується високих технологій або те, що стосується оборонної промисловості, то я не думаю, що у них це вийде. Щонайменш ми вже скільки місяців пройшло з того моменту, як перші санкції в цих напрямках були прийняті, і ми не чули з вами, що Росія якимось чином обхідними механізмами це отримує. А якщо якась країна наважиться допомогти Росії отримувати високі технології або оборонні якісь компоненти саме в обхід санкцій, я думаю, що це буде дуже швидка реакція і з боку Сполучених Штатів, і з боку Європейського Союзу, і з боку Великої Британії, і з боку інших наших партнерів. В них там на Росії є ще така віра в те, що і ця віра шириться насамперед серед чиновників, що санкції насправді ненадовго, що хтось перший моргне в цій ситуації, і вони дуже сильно сподіваються, що моргнуть якраз Сполучені Штати і там Західна Європа, що от їм то точно від санкцій набагато гірше, ніж Росіюшки. І виходячи з цього, вони там і розказують, треба потерпіти, там треба трошечки подумати ще. Там ненадовго, скоро заживемо, як раніше, а то і лучше. А тут починають говорити вже про сьомий пакет санкцій, а там золото. І це так само їх ворохобить, що а як же ж русське золото, куди же ми? От? І там такий сюр в них в головах точиться, це я просто поринула в чарівний світ російських економічних ЗМІ і, розуміючи наслідки для свого психічного здоров'я, все ще там іноді заходжу. І там неймовірні речі. І як в них в головах оце от вживається, що ні, ми потерпимо, але «Жигулі» будемо вже робити? Ви знаєте, це вживається в головах не тільки у них, насправді. Тут треба розуміти, яка мета ось подібних поширення подібних наративів. Як на мене, їх три. Перше, це, звичайно, внутрішній користувач, тобто переконати російський народ, що все ок, спецоперація йде по плану, да, і на санкції нам абсолютно все одно. Друга, це український споживач, тому що дуже часто російські історії, вони досі продовжують залітати в український інформпростір, це насправді катастрофа. І вони таким чином хочуть створювати певні розколи між нами і партнерами, розповідаючи, що ми все одно знайдемо, як це завозити. Що все одно США буде включати задню і буде знімати санкції. Що Європейському Союзу так боляче, що вони все одно будуть їх послабляти і їх обходити. І третя мета – це західний користувач. І вони дуже круто насправді діють на західних виборців. Вони переконують західних виборців таким чином в тому, що ось бачите, як ви страждаєте. У вас дуже високі платіжки за комунальні. Подивіться, наскільки у вас подорожчали товари в магазинах, а у нас на Росії все ок. У нас все дешево, все доступно і ніяк ваші санкції на нас не діють. Тому це не треба до цього відноситися несерйозно. Це якраз російська пропаганда, яка нібито, знаєте, ти на неї дивишся, вона виглядає такою смішною. От ми зараз з вами це обговорюємо, це зрозуміло, що це абсолютно сюрреалізм, в який неможливо повірити. Але ми не помічаємо, як через кілька днів, через кілька тижнів цей сюрреалізм в якоїсь іншій формі починає повторюватися в Україні окремими спікерами, починає лунати на Захід. І починає впливати на настрої населення, на їх оцінки поточної ситуації і так далі. Тому це ось такий талант російської пропаганди, і вона дійсно працює, і нам потрібно навчитися, щоб перш за все, то вже російський народ, мені на них все одно насправді. Мені головне, щоб ми і населення наших країн-партнерів навчилися бути стійкими до цього і ні в якому разі в це не вірили. А тут ще, пані Агія, ми ж з вами, як українці, сподіваємося, і це був там один із способів діяти на західних лідерів, тобто діяти через їх виборця, доводити простим там німцям, французам, на угорця так всяк подіяло, що от де правильна сторона у битві добра і зла. Так само і росіяни можуть теж цією своєю пропагандою доносити там до якогось середньостатистичного німця, що от у тебе то газ дорогий, у тебе бензин дорогий, так нехай Україна здасться
що тобі там та Україна, і заживеш знову, як в старі добрі business as usual часи. І чи є розуміння на Заході, як цій штуці протидіяти? Бо ми бачили, вже і протести були, по-моєму, де в Бельгії, чи де вже виходили люди, що дорого. Ви абсолютно праві. Я почну з позитивного. Позитивним є те, що відповідно до матеріалів останнього опитування, дослідження, яке проводилося, всі європейці, вони, ну, більша частина, левова частина їх, у кожній країні переконана в тому, що у війні винна Росія, і що закінчити війну може саме Росія. Тому хоча б за ці меседжі ми вже можемо не боротися, тут переконання абсолютно єдине, воно вже усталене є. З приводу того, що ви сказали, так, Захід про це розуміє, і це підтверджується, якщо ми з вами піднімемо багато їх нарад, обговорень, прес-конференцій, місяці ще тому, коли вони говорили, що так, Путін буде це використовувати, ціни на газ, ціни на електрику, на нафту, на бензин, і він буде намагатися переконати виборців, населення, що це для них непосильні втрати. Саме тому, якщо ви згадаєте ще першу прес-конференцію Байдена після вторгнення, найпершу, коли він вийшов і абсолютно чесно і відверто сказав своєму народу американському, що так, вам доведеться нести втрати. Тобто це буде дорого для кожного з нас. Але важливо, що ми не можемо це залишити без відповіді. Ми не можемо не притягнути Путіна і Росію до відповідальності, інакше це буде порушення міжнародного порядку і в жодній точці світу ніхто з вас не зможе почуватися в безпеці, і великі країни будуть нападати на маленькі, і такі звірства будуть в різних куточках світу. Те ж саме ми почули від Великобританії, коли британські лідери зверталися до своїх виборців, і та ж сама відома промова Лі Страс, коли вона говорила, да, вам доведеться за це платити, це буде дорого, але воно того варте. Ми це бачили, чули від Драгі, який звертався до італійців, ми це чули від Макрона, який звертався до французів, і від Шольца, який ще кілька місяців тому звертався до німців, це було через кілька днів буквально після вторгнення, і також про це говорив, що німецькі народи, вам доведеться також за це заплатити, але у нас вибору немає. Тому вони розуміють, чи вийде у них подолати ці протести, тому що ми розуміємо, що поки ці протести поодинокі, і здебільшого їх ініціюють або профспілки, або крайні політичні сили, тобто ті, які в принципі підпалювали щорічно, постійно, і це просто сьогодні присвячено саме тарифам, тому що воно або цінам на бензин, тому що воно близько. Я все ж таки вірю, що вони спроможні з цим впоратися, і тут нам потрібно їм допомагати, а не їм заважати. Тобто вони знають, як спілкуватися зі своїм виборцем. Давайте чесно, ми не знаємо італійський народ, ми не знаємо французький народ, іспанський настільки добре, як його знають їх лідери, тобто ті, за кого цей же народ проголосував. І нам потрібно уважно слідкувати за їх комунікацією і грати з ними в одній команді і підсилювати їх меседжі. І тоді я впевнена, що цей важкий період, він особливо важкий буде взимку, коли не буде вистачати вугілля, газу, нафти і всього іншого, коли, можливо, будуть в окремих країнах Європи обмеження постачання, вони до цього вже готові, коли будуть найвищі ціни на енергоресурси, щоб ми спільно в єдності з нашими партнерами, з їх виборцями цей період пройшли. Дякую вам дуже, пані Айгія. Будемо сподіватися, що, а може, до зими ми вже там і переможемо, або хтось в Кремлі дуба дасть. Теж треба вірити в кращі речі. Дякую дуже. Айгія Загребельська, співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту», державна уповноважена антимонопольного комітету України в 15-му